З кожним днем зима не перестає про себе нагадувати. І хоч кучугур снігу ми не бачимо, по прикметам, як говориться Мородець, про себе нагадує. Тому варто одягатися тепло. А про те, як обрати, наприклад, якісний та модний светр серед великого розмаїття вибору, дивіться далі у нашому сюжеті. Зима – час затишку та теплих светрів, які в морозні дні стають незамінним одягом в гардеробі кожної людини. Саме в ньому ми відчуваємо себе настільки комфортно, як вдома. А головне, за допомогою цього одягу ви можете не лише доповнити свій образ, а й виглядати на мільйон. Я дуже люблю світера, у мене їх дуже багато різних цвітів. І я вважаю, що це саме уютна, комфортна річ, і повинна бути в кожному гардеробі. Вона саме проста і саме стильна. Цьогоріч надзвичайно актуальними є светри пастельних та спокійних кольорів – білого, молочного, сірого, кофейного. Окрім кольорової гами, стилісти рекомендують звертати особливу увагу на деталі речі – на її довжину, форму, рукави та на прикраси у вигляді різних застібок. Це короткі світера, бачите, кроп-топи називаються. Тут ще одразу другий тренд – це об'ємний рукав. Отак от виглядає об'ємний рукав фонариком. Отак, це наймодніші світера з рукавами «Летучая мышь». Это один из списков сезона. Обязательно находите такие. Дальше свитера либо с коротким рукавом, либо без рукавов. Еще один список сезона. За словами експерта, також гармонійно цієї зими будуть виглядати светри оверсайз з чокерами, цікавим графічним принтом або великою горловиною. В'язка має бути масивною у вигляді англійської косички. Я не люблю носити світера. Я завжди вважала, що вони мені не підходять. Напевно, за все моє свідоме життя в мене їх було всього два. І коли було холодно, я або мерзла, або носила толстовки. І, в принципі, зараз в мене є один світер, який я вдягаю крайне рідко. Середня ціна светру цьогоріч в магазинах варіюється від 500 до 3 тисяч гривень, в залежності від матеріалу. Проте, якщо ви хочете, аби він прослужив вам довго та бути впевненим у його зігрівальних властивостях, то краще обирати річ з натуральних тканин – вовни, ангори або кашеміру. Наталія Лучко, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».